У приміщенні Березолю, де працює Тернопільська міська виборча комісія, зібрались члени 5 виборчих дільниць. Вони вимагають, щоб їхнім працівникам виплатили премії. Одна з голів дільниць Мар'яна Пак каже, з нею працювали 18 людей. Відповідно до законодавства, каже, премії їм мали б розподілити через 7 днів після оголошення результатів виборів. За її словами, Тернопільська територіальна виборча комісія повідомила про це за 2 дні до закінчення терміну. А де були попередні 5 днів? Ми б якраз підготувалися. Якщо ж ти дзвониш в неділю, люди роз'їхались по області. У мене, наприклад, на дільниці 3 ковідників. І вони казали, ми не хочемо приходити, щоб людей заражати. Ми чекали, щоб люди в понеділок після роботи. Ми зібрали людей на 6-ту годину, щоб люди прийшли всі, створили квоту. Тому що робочий процес, люди всі на роботах. Ярослав – секретар дільничної комісії, що на братів Бойчуків-2. Каже, теж отримав повідомлення від Тернопільської територіальної виборчої комісії в суботу, 7 листопада. Получилось так, що ми принесли документи на премію вже після моменту, коли прийом їх закінчили. От, коли є цей момент закінчення, нам точно не повідомили. І не повідомили, що його в 1-й годині понеділка буде закінчений прийом. От, ми хочемо добитися того, щоб ці вибори, щоб всі люди, які працювали на них, отримали заслужені кошти через те, що ці вибори були дуже важкі. Голова Тернопільської територіальної виборчої комісії Тетяна Семусь розповідає, преміювання розглядали на засіданні 7 листопада о 17 годині. В віданні Тернопільської міської територіальної виборчої комісії знаходиться 103 дільниці, 98 з яких встигли за встановлений час подати, зібрати засідання, подати постанову і відповідно їм нарахована премія. 98 зі 103. Тобто питання до 5 дільниць, чому вони цього не зробили, в мене воно відкрите. І якби, треба зрозуміти теж, що згідно листа Державної казначейської служби в Тернопільській області, адресованого нам, щодо повернення коштів встановлено, що територіальні виборчі комісії зобов'язані не пізніше, ніж у тижневий строк з дня офіційного оприлюднення результатів місцевих виборів, повернути невикористані на підготовку і проведення виборів кошти на рахунок відповідного місцевого бюджету. Сума премій, каже Тетяна Семусь, від 2800 до 3600 гривень на дільницю. Ми також звернулися за коментарем у міське управління казначейської служби. Там нам повідомили, що через карантин коментувати ситуацію на відео не будуть. Виконувачка обов'язків начальниці управління Надія Надала повідомила, що сьогодні невикористані кошти повертають на рахунок громади. Скільки цих коштів, не сказала. Розуміємо, директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процек прокоментував ситуацію так. До 10 листопада територіальна виборча комісія має перерахувати невикористані кошти відповідно на підготовку виборів до місцевого бюджету. І до 11 листопада має відповідно перерахувати розмір грошової застави партіям, які подолали 5-відсотковий бар'єр, а також кандидату на посаду міського голови, який переміг. Ось, тобто та аргументація, що говорили члени територіальної виборчої комісії міської, про те, що рахунки закриті в казначействі, ну, згідно виборчого кодексу, ми розуміємо, що в них ще терміни є для того, щоб здійснювати ті чи інші операції. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.